В Україні серцево-судинні захворювання є причиною 67% усіх смертей. Серед них значну частину відіграє захворювання інсульт. Тому ужгородські медики вирішили обстежити ужгородців з метою профілактики. Дуже судинно, вам сказали, що треба зробити гормон. Але це до ендокринолога. Судини з цього боку нормальніші, з цього боку. Перевіряли судини ужгородцям прямо в супермаркеті. Тут медики встановили УЗД-апарат, вимірювали тиск та розповідали, як уберегтись від інсульту. Ці зміни вони в більшості незворотні. Тому ми саме звертаємо акцію на попередження інсульту, на його профілактику. Слідкувати за артеріальним тиском, за дотримуватися певної здорового харчування, фізичної активності в достатній кількості. І, відповідно, проходити регулярно медогляди. Діагностику проводили з нагоди Дня боротьби з недугом. Обстежували охочих безкоштовно. Лікарі кажуть, жителі міста активно брали участь у акції. Що люди проходять, бачиш, сидять люди в білих халатах, ми їй говоримо, давайте сідайте, обстежтеся, поміряємо вам артеріальний тиск, підете, зробите ультразвукову діагностику судин шиї. І люди дуже активно беруть в цьому участь. Самі ж пацієнти радо вітали ініціативу медиків. Просто для себе, не для чогось так, щоб знати, як здоров'я в порядку, щоб все нормально. Варто знати, інсульт найчастіше є ускладненням гіпертонічної хвороби. Зазвичай проявляється такими симптомами. Людина не може посміхнутися, вимова нерозбірлива та плутана, не може підняти руки вгору або одна рука занадто слабка. Виникає слабкість або оніміння в правій або лівій частині тулуба та кінцівках. При бодай одному з симптомів варто одразу викликати швидку. Ну а вберегтись можна, дотримуючись здорового способу життя та контролюючи артеріальний тиск.